До реанімації 27-річний Дмитро потрапив у комі. Завдяки зусиллям медиків стан пацієнта вдалося стабілізувати. Молодик уже реагує на подразники, але вимовити, бодай, слово ще не може. У нього важка черепно-мозкова травма, забій головного мозку 3-го ступеню, важка травма лицевого скелету, пацієнт має травму грудної клітини та пневмоторакс. Дмитро впав на асфальт з висоти понад 20 метрів. Обставини травмування жахливі. В 2:30 ночи мне позвонила мама в истерике. Она бежала к брату. Позвонил ей друг Дима и сказал, что Дима вышел на балкон покурить и оторвался от балкона, и он упал вместе с балконом 6-го этажа. Металевий каркас балкона родичі Дмитра затягнули до квартири. Сестра постраждалого пояснює, лихо сталося, бо конструкція проіржавіла. Здесь должны были быть хорошие крепления, здесь крепление, крепление здесь, там вот даже все видно, оно все оторвано. Чимало балконів у цій багатоповерхівці у схожому стані. На їхню аварійність мешканці скаржилися неодноразово, а от відповіді від комунальників так і не отримали. Натомість представник керуючої компанії переконує, письмових звернень не отримували і додає, відповідати за балкони не в їх компетенції. Проблему ж фахівець бачить у наступному. В більшості квартир заміна вікон відбулася із грубими порушеннями. В этой квартире установлены пластиковые окна. При монтаже этих окон исчезает крепление, одно крепление перил в верхней части, что приводит к аварийности этого балкона. Поэтому опираться на него категорически запрещено. И использовать его в качестве курилки тем более запрещено. Після нещасного випадку з Дмитром мешканців будинку, які встановили пластикові вікна із порушеннями, офіційно попередили – користуватися балконами заборонено. Втім, дехто продовжує ризикувати. Ось ці штиві вішаємо більйо, встановимося, але вже тепер страшно. Юристи наголошують, стежити за станом балконів мають самі мешканці. А от звинувачувати комунальників після заміни вікон, де відбулося порушення технологічного процесу, справа марна. Якщо ви не впевнені в своїх конструкціях, балконах, наймите спеціаліста, візьміть від них документи, не пожалійте грошей, проведіть якісь обстеження. Чи можуть родичі Дмитра розраховувати на компенсацію? Правники кажуть, навряд чи, адже вікна мінялися майже 10 років тому. Знайти фірму, а головне – довести її провину, буде вкрай складно. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.